Ми приїхали на підтримку побратимів. Розкажіть, мета акції, що ви тут влаштовували і заради чого боретесь? Значить, мета акції наша – це перше створення комісії по визначенню аварійних будинків, які будуть схожі саме актив міста. Друге – це змінити систему ЖКХ, програму ЖКХ. І третє – це видача земельних участків атовцям, бо хлопці не отримують, багато хлопців не отримують земельні участки. Якщо отримують земельні участки або на болоті, то вони не придатні до забудови. Ми вийшли за наших атовців, за народ, боремось тут. Що вам пообіцяли, чому на такі радикальні методи перекрити рух і, в принципі, одної з головних магістралей наших? Нам нічого не пообіцяли, це акція, власна ініціатива, тобто ми завжди боролися за народ, нам нікому платити, зарплатні ми не отримуємо, гроші за акцію ми не отримуємо, як багато людей кажуть, що ми там проплачені, чи щось таке. Ні, це власна ініціатива, ми як і боролися за народ, на Майдані стояли, стоїмо зараз на фронтах, так і тут. Боремось по всіх фронтах. Представте, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я, як вас титр підписати? Катерина Число, керівник матеріально-технічного забезпечення добровольчого українського корпусу міста Чернігів, правий сектор. Добре. А число?